Друзі, доброго дня. І так, нові обмеження від Національного банку України. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти деталі і надати відеоінструкцію, як обійти оці обмеження. І так, найближчим часом Національний банк України обмежить вихідні перекази з картки на картку. Обмежить він їх 30 операціями на місяць для боротьби з тіньовими схемами, як кажуть в Національному банку. Не буду лити воду, а надам вам ключові фрази з контексту цього обмеження. По-перше, фінальний варіант обмеження Національного банку України ухвалить упродовж місяця, десь у другій половині червня. Наразі робочий варіант – це 30 вихідних переказів на місяць та обмеження в 100 тисяч гривень. Обмеження стосуватимуться лише P2P-переказів, тобто з картки на картку перекази. Вони не торкнуться платежів та інших операцій. Також обмеження не завадять волонтерським зборам, адже вхідні перекази залишаються без обмежень. По-друге, причина такого рішення – це дедалі більше поширення тіньових фінансових операцій, відомих як, наприклад, дропи або грошові мули. Їхня суть полягає в тому, що шахраї купують у пересічних громадян персональні дані карток і або персональні дані, паспортні дані і відкривають банківські картки. Через ці картки проходять сотні і тисячі транзакцій, здебільшого на суму менше, ніж 400 тисяч гривень, адже до цього порогу операції не підпадають під фінансовий моніторинг. По-третє, такі схеми використовуються у низці галузей, зокрема для виплати зарплати у конвертах, ухилення від сплати податків, виведення коштів, наприклад, за кордон, для операцій під час торгівлі там, наркотиками, казино тощо. Четверте, обмеження на перекази не викорінять ці схеми, а поки лише ускладнять роботу шахраїв, так вважають Національному банку України. Тож це лише перший крок для боротьби зі схемами. Наступні кроки потребуватимуть зміни до законодавства, тому це не кінець по обмеженням. П'яте. Запроваджені обмеження не матимуть впливу на 95% громадян України, так запевняють Національному банку, адже вони і так переказують грошей менше, ніж на оцю вказану суму 100 тисяч гривень, і роблять менше, ніж 30 переказів на місяць. Якщо у вас виникає потреба в переказі суми більше за 100 тисяч гривень на місяць та загальна кількість операцій перевищує 30 переказів, є альтернатива таким переказам. Це так звані платежі за IBAN рахунків або їх ще називають платежі за реквізитами. Ці операції можливі лише через веб-версію або додаток інтернет-банкінгу вашого банку, з якого ви будете перераховувати кошти. В другій частині відео надаю вам відеоінструкцію, як перерахувати кошти за реквізитами чи платіж за IBAN, як його ще говорять, з картки Приватбанку на картку Монобанку. Переказ реалізовуємо через додаток Приват24, і таку ж саму схему ви можете реалізовувати через інтернет-банкінг або додаток свого банку. Інструкції ідентичні і механіка однакова. Друзі, і так, ми зайшли в Приват24 і зараз будемо реалізовувати переказ грошей картки ось універсальної на картку Монобанк за допомогою IBAN рахунків, тобто переказ за реквізитами. В першу чергу нам треба знайти IBAN рахунок картки отримувача, тобто Монобанка. Ось в мене відкритий застосунок Монобанка і в мене є картка. Якщо натиснути цю кнопку «Поповнити картку», ось є «За реквізитами в Україні». І ось є IBAN-рахунок моєї картки. Я копіюю цей IBAN-рахунок і переходжу в Приват24. В Приват24 заходимо в сервіси, і у нас є два пункти – перекази і платежі. Якщо робити через перекази, то ось вибираємо пункт «За реквізитами» і вставляємо ось сюди сам IBAN-рахунок. Продовжити. І нас перекидує на такий ось шаблон переказу, який називається «Поповнення карток рахунків інших банків». Тут треба ввести одержувача, прізвище, ім'я, по батькові і ідентифікаційний податковий номер отримувача. Якщо ми повернемось назад і виберемо пункт не перекази, а платежі, то в даному випадку нам треба обрати комунальні платежі, опуститися нижче і не знайшов одержувача. І ось тут ми вставляємо IBAN-рахунок. І ось знову підтягується цей шаблон, ми натискаємо на нього і знову ми повертаємося в оцей шаблон поповнення карток рахунків інших банків. Добре, ми будемо його використовувати.
І тепер нам треба скопіювати ідентифікаційний код отримувача, картки отримувача. І прізвище, ім'я, по батькові. Так як це моя картка, то я візьму своє прізвище, ім'я, по батькові. Далі суму. Я переведу 1 гривню. І з картки ось універсальної. Продовжити. Комісію в мене бере 5 гривень. В результаті сума оплати 6 гривень. Сплатити. Все, платіж успішно переведений. Прийшло повідомлення, що з моєї картки з Приватбанку списало 6 гривень. Тобто 5 гривень комісії, 1 гривня пішла на Монобанк. І тепер чекаємо повідомлення від Монобанку, що гроші зарахувалися. І так, ось через деякий час я заходжу в додаток Монобанка і бачу, що 1 гривня гроші були зараховані, але в 20.09. Тобто різниця між часом відправки і часом поповнення майже час. Тобто оцю альтернативу перерахунку по IBAN-рахунку за реквізитами, яку пропонують багато експертів, по факту вона працює, але час переказу не такий же ж швидкий. Тобто пройшов час з моменту перерахунку і зарахування.